то ж саме. Анна Лисянська навчається у 9 класі. У свої 15 років дівчина дуже амбіційна та творча. Відвідує курси малювання та музики. Але по завершенню школи хоче відкрити свою справу. Який бізнес обрати, дівчина поки що не вирішила. Щоб визначитися зі справою і не прогадати, прийшла на лекцію до місцевого коворкінгу. Я подумала, що може бути відкриття свого діла, тому що я зможу робити для себе і я буду сама робити правила і буду заробляти життя тим, що я люблю. Ну, щось в цьому роді я точно не знаю. Некоторі люди не приділяються навіть вже, коли йдуть на роботу. Так що я не впевнена, але зато я точно знаю, що я знайду якісь нові ідеї, нові можливості. І багато чого цікавого. За допомогою інтерактивної гри Анна знайомиться з іншими учасниками. Діти розповідають, чим займаються та чого вже встигли досягти у свої юні роки. Після цього розпочинаються лекції. Бізнес-тренерка Марина Сімонова розповідає, як досягти своєї мети і при цьому отримувати задоволення від роботи. Як зробити так, щоб їх мечти стали реальними цілями, і як вони дійсно поняли от, шаги досягнення цього всього. Як так, щоб без насилля над собою у них це все з удовольствием і вдохновленням получалось. Моя лична задача стоїть немного їх подрослабити і показати всі горизонти. Не просто у вас є от один путь, знайдіть його і от дуже чітко йдіть, а показати все разнообразие возможностей, які у них є. Також школярам розповіли і про професії майбутнього. Наприклад, через 10 років можна буде стати менеджером з космотуризму або сіті-фермером. Тренери кажуть, у майбутньому будуть актуальні спеціальності, що націлені на збереження навколишнього середовища. Сама Жанна Лисянська до порад бізнес-тренерів дослухається та сподівається, лекція їй допоможе швидше визначитись із професією. Я хочу бути такою професією, яка буде, ну, не зараз, яка актуальна, а яка буде актуальна ще там через 10 років, там, через 20 років. Тобто не професію сьогоднішнього, а професію будущого. Я хочу принести некотору пользу миру, тобто зробити те, що в чому я дійсно хороша, і що буде мені допомагати людям, а не просто я це буду робити для галочки. Заняття триватимуть 4 дні. Тренери впевнені, що протягом цього періоду лекції допоможуть розширити світогляд підлітків та надати їм більше впевненості у собі. Також для дітей організують екскурсії на підприємства, аби показати, як працюють люди різних професій. Євгенія Верті, Андрій Сергієв, Владислав Овчаренко, телеканал Z.